Hello, my dear students. Welcome back to my channel. You are welcome. Here we learn English from the very beginning. Всім привіт! Ви на каналі вивчення англійської мови. You are welcome. І ви знаходитесь у плейлисті, де ми вивчаємо англійську мову з самого нуля. Сьогодні ми маємо вже 43 заняття. Lesson number 43. What are we going to do today? Today, we continue talking about different places in the city. For example, colleges, universities, коледжі, університети, zoo, зоопарк, bus stop, bus station, автобусні зупинки, автобусні станції. Port or seaport. Порт – морський порт. І навіть вивчимо таке поняття як prison – тюрма. Ну, які ми ще маємо місця у наших містах, про які ви маєте знати, як сказати англійською? Це монументи, поліцейські відділки, мерія, церкви і так далі. Крім того, вивчимо ще 9 нових неправильних дієслів, а точніше їхні форми у минулому часі. Ну що ж, починаємо, як завжди, з нашої розминочки. Ви дивитесь відеофрагмент та відповідаєте на запитання після нього. Let's get started. What place do you hear? I'm gonna work at the sports center. I'm gonna work at the sports center. I'm gonna work at the sports center. And the correct answer is C. Sports center. Спортивний центр. Окей, починаємо наш урок. In the city. У місті. Друга частина. І наші нові слова. University. University. Університет. College. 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 Travel. Agency. Travel agency. Тур агенція. Туристичне агентство. Circus. Circus. Цирк. Zoo. Zoo. Зоопарк. Bus stop. Bus stop. Автобусна зупинка. Bus station. Bus station. Автобусна станція. Тепер прочитаємо наші речення. Перше. He began to study at university last year. Він почав навчатися в університеті минулого року. Червоним кольором виділені всі неправильні дієслова в англійській мові, які ми сьогодні з вами вивчимо. Отже, давайте на них подивимося. Begin – починати. У минулому часі маємо форму began. Began. Swim – плавати. Стає swam. Swim – swam. Sing – співати. У минулому часі стає sang. Sing – sang. Know – знати. В минулому часі маємо knew. Know – knew. Grow – вирощувати. У минулому часі маємо grew. Grow – grew. Fly – літати. У минулому часі маємо flew. Fly – flew. Тут, в принципі, легше запам'ятати ці слова по групкам. Як бачите, вони змінюються по одній схемі. Begin – began. Swim – swam. Sing – sang. Тобто буква I змінюється на букву A.
Сюди ж ми можемо віднести і дієслово drink – пити. Drink – drank. Друга наша групка – ow змінюється на ew. І читаємо теж однаково. Now – new. Grow – grew. Fly – flew. Ну що ж, продовжуємо читати наші речення. Друге. Sarah swam very fast when she studied at college. Сара плавала дуже швидко, коли вона навчалася у коледжі. 3. At the weekend I was at the zoo. A lot of birds sang beautifully there. На вихідних я був у зоопарку, багато пташок співало гарно там. Sang beautifully. Співало як? Гарно. Вживаємо тут наш прислівник способу дії. Beautifully. 4. Andrew knew that travel agency, so he recommended it to his friends. Andrew знав те туристичне агентство, отже він порекомендував його своїм друзям. 5. When Bob worked in the circus, he flew to many different countries. Коли Боб працював у цирку, він літав до багатьох різних країн. 6. Zoo workers grew lots of amazing flowers at the zoo. Працівники зоопарку виростили або вирощували багато гарних квітів в зоопарку. 7. He knew where the bus stop was, didn't he? Він знав, де була автобусна зупинка. Хіба не так? Тут бачимо, згадуємо наші tag questions, запитання із хвостиком. Принцип той самий. Якщо ми маємо дієслово, як у нашому реченні, know, знати, просто воно стоїть у минулому часі, he knew. Що ми будемо робити після коми? Як ми запитаємо, чи не так? Маємо вжити допоміжне дієслово. Допоміжне дієслово для минулого часу, коли ми маємо звичайні дієслова, буде did. Відповідно, перша частинка нашого речення іде позитивна і знаком плюс. Ми стверджуємо, що він знав, де була автобусна зупинка. Відповідно, після коми маємо вжити didn't he. Ще один відеофрагмент. I have your answer. Yeah. Tula will go to the travel agency and you send Nikki here to work for us. Oh, I can't believe that. Wonderful. Oh, wonderful. I have the answer. Або там такий більш неформальний стиль розмови було сказано I have you answer. Тобто в мене є для вас відповідь. Tula will go to the travel agency and you send Nikki here to work for us. Tula піде працювати у туристичне агентство, а ти прийшлеш нам Нікі сюди, щоб вона працювала для нас, щоб вона працювала на нас. I can't believe this. It's wonderful. Я не можу повірити, це просто чудово. I have your answer. Yeah. Tula will go to the travel agency and you send Nikki here to work for us. Oh, I can't believe that. Wonderful. Oh, wonderful. Дивимось ще один відеофрагмент. I'm sorry. You came down here. You knew what you were doing. You knew this would happen. I'm sorry, мені шкода. You came down here. You knew what you were doing. Ти приїхала сюди. Бачимо наше дієслово come, приходити. А приїжджати стало в минулому часі came. You knew what you were doing. Ти знала, що ти робила. Тут ми бачимо past continuous. You were doing. Ми будемо його вивчати на рівні A2.
В принципі, тут нічого важкого немає, якщо ви розібралися із present continuous, а це ми робили з вами у 23-24 уроках і далі теж потрошку практикували, то ви маєте знати, що am, is, are просто зміниться на was або were. I'm doing – я роблю зараз. I was doing – я робила це. Тобто я показую процес, який відбувається у минулому часі. Маємо ще також тут дієслово now – знати у минулому часі. You knew what you were doing. You knew this would happen. Ти знала, що це станеться. Цю конструкцію, коли ми говоримо за майбутній час із минулого, ми також будемо вчити не на рівні A1, а трошечки вище. Ідемо далі, маємо ще деякі нові слова. Що ж ми ще маємо у наших містах? Що ще може бути у містах? Port – порт. Monument – monument – монумент. Church – church – церква, city hall, мерія, prison, prison – в'язниця, police department – поліцейське відділення. Читаємо наші речення. The new mayor built a prison in our city half a year ago. Дивимося нові слова. Mayor перекладаємо як мер. Half a year означає півроку. Half – це половинка, ніби половинка року. Ну і як бачимо, ще деякі неправильні дієслова. А саме build – будувати. У минулому часі буква D зміниться на T. І ми вже скажемо built, built. Spend – витрачати. У минулому часі стає spent, spent. Send – посилати, відправляти. У минулому часі маємо sent, sent. Знову ж, можете запам'ятати ці дієслова у групці. Build – built, spend – spent, send – sent. Буква D змінюється на ті. Як ми перекладемо наше перше речення? Новий мер побудував в'язницю в нашому місті півроку тому. Читаємо друге. There were some monuments in the park. В парку були деякі монументи. Третє. Were there any churches in that city? А чи були хоч якісь церкви у тому місті? Четверте. They spent all their money in the shopping center. Вони витратили всі свої гроші у шопінг-центру. П'яте. Maria was a businesswoman and usually spent lots of time in the city hall. Maria була бізнес-леді і зазвичай витрачала багато часу у мерії. Завжди звертайте увагу на те, як у вас написані дієслова у реченнях. Тобто, щоб ви не переклали неправильно, щоб ви не сказали, що вона зазвичай витрачає багато часу. Ні, ви бачите, що це дієслово у минулому часі. Відповідно, так і перекладайте. Шосте. People wanted to build a seaport in the town, didn't they? Люди хотіли побудувати морський порт у місті. Чи не так? Знову бачимо запитання із хвостиком. They wanted to build. Вони хотіли побудувати. Отже, після коми робимо негативну частинку. Ставимо didn't. Didn't they? Сьоме. They didn't send him to prison. Did they? А тут навпаки, перша частинка негативна, а друга має бути з плюсиком. Бачимо допоміжне дієслово did у першій частинці, отже в другій ми також його використовуємо. Проте із протилежним знаком. Був негативний, стає знак плюс. Ідемо далі і дивимося відеофрагмент. I am no one special. Just a common man with common thoughts. I am no one special. Just a common man with common thoughts.
Я не якийсь там особливий. Просто звичайний чоловік із звичайними думками. Common перекладаємо як звичайний. Ще одне значення цього слова – поширений. Наприклад, такі кафешки поширені у нашому місті. These cafes are common in our city. Отже, common man – звичайний чоловік. Common thoughts – звичайні думки. There are no monuments dedicated to me and my name will soon be forgotten. There are no monuments dedicated to me. Отже, dedicated to somebody або dedicated to someone перекладаємо як бути присвяченим чомусь або комусь. Monuments dedicated to me – монументи присвячені мені. Читаємо далі. And my name will soon be forgotten. Forgotten перекладаємо як забутий. Моє ім'я буде скоро забуте. There are no monuments dedicated to me and my name will soon be forgotten. Ідемо далі. Ще один відеофрагмент. He wrote to tell her that he still loved her and he wanted to see her. He wrote to tell her that he still loved her and he wanted to see her. Він писав їй, що все ще любить її і хоче побачити її. He wrote one letter a day for a year, 365 letters, but they all went unanswered. He wrote one letter a day for a year, 365 letters. Він писав по одному листу щодня. Протягом року 365 листів. But they all went unanswered. Але вони всі залишалися без відповіді. Ну, а тепер завдання для вас. Open the brackets using past simple tense. Відкрийте дужечки, використовуючи простий минулий час. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Окей, тепер ви можете себе перевірити. В принципі, ці речення ми з вами розбирали. Якщо тут щось залишилося незрозумілим, запитуйте у коментарях. Ну і зараз маємо дуже корисний слайд. Ви можете пройтися по всім тим 43 неправильним дієсловам, які ми вже з вами вивчили. В принципі, знати 43 неправильних базових дієслова достатньо для рівня A1. Передивіться їх, щоб ще раз освіжити у пам'яті. А ми маємо останнє завдання – Find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки в деяких словах та виправте їх. Of course, you can write your answers in the comment section below. Напишіть ваші відповіді, виправлені слова у коментарях, and I will try to check them. Я постараюсь їх перевірити. Well done, guys! Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним і ви дізнались для себе щось нове. Якщо виникли будь-які запитання, пишіть їх у коментарях, буду рада відповісти. If this video was useful, give it a like and subscribe to my channel. If you have any questions, write them in the comment section below. Не забувайте проходити також відеотест після кожного відеоуроку для того, щоб закріпити пройдений матеріал. Ну що ж, друзі, у мене все. See you later. Bye-bye.